Вас з попередньої презентації, вона також про ботів. Ну, я розкажу про Slack-бота. В принципі, в загальному Олег вже розказав, що роблять боти. В принципі, моніторять переписку в якомусь чаті, там, або після якихось тригерів, типу там деплої, чи чай, ще чогось, самі відправляють повідомлення, нотифікують юзерів про івент. Так, Slack взагалі є дуже класна документація, напевно, найкраща, яку я коли-небудь читав. Є чотири способи, чотири різні види аплікацій. Перший – це коли аплікації реагують там, на якісь події, ті ж там деплої, там, ще не знаю, ще в футболі забили гол, і відповідно тригериться там якийсь меседж. Slash-команда, це, наприклад, ти вказуєш назву бота там, і йому там передаєш привіт. Так, третій пункт – це боти аналізують переписку в чаті, вони, там, якщо вони знайдуть якісь необхідні їм слова, вони ранять певний алгоритм, і, там, наприклад, там, виводи погоду чи ще щось. І третій – це більш пов'язано із всякими підписками, там, додаванням в різні тіми на Slack і сокетами. Так, є чотири гема, найбільш популярні для роботи з Slack. Перший Slack Ruby Client – це самий звичайний врапер, який там допомагає нам створювати меседжі, там, шукати юзерів і все, що не хочеш. Два наступні. Перший підходить для самих там звичайних і легеньких кейсів, там, запостити якийсь меседж, знайти кількох юзерів, їх імена і так далі. Якщо потрібно щось важче, є Slack Ruby Bot, який написаний якраз на основі Slack Ruby клієнта. Там є ще кілька хелперів, про які я розкажу пізніше. Якщо ви хочете бота, який можна додати там, використати там багато раз в багатьох чатах, там в різних тімах, тоді вам вже треба заюзати Slack Ruby Bot Server. Він відюзає два попередні як основу. Настройка над настройкою. І окремий це є Slack Notifier. Він використовується у випадку із веб-хуками. Так. Так. Ну, перший Slack Ruby клієнт, як я вже казав, він допомагає відправляти меседжі. Ой. В принципі, тут вже описано це все, що я тільки що розказав. Як взагалі інсталюється? В принципі, це досить просто. Додаємо degen файл у Slack Ruby клієнт. І ще, якщо ви хочете, там, щоб ваш бот інтерактивно реагував там, на повідомлення і так далі, вам потрібні event machine і або Fay WebSocket, або Celluloid.io. Як їх використовується, покажу в наступних слайдах. Щоб взагалі додати там бота, це дуже просто. На спеціальній Slack-овій сторінці там додаємо нового бота, там вводимо його ім'я і всякі там деталі, для чого він зроблений, там іконки і все тому подібне. Після цієї реєстрації ми отримуємо токен. Цей токен ми використовуємо там в конфізі. І, в принципі, в нас вже є готовий клієнт для використання. За допомогою цього клієнта, саме перше, що приходить в голову, написати, запостити якийсь Hello World. Запрошуємо бота до чату і
Ми бачимо бот постить Hello World. Тут вказується назва каналу, сам текст, yes user, це щоб повідомлення виглядало просто красивіше. Здається, без нього не буде іконки з боку. Так, багато речей, що можу робити, там саме обичне, що файл upload. І ось вже, це вже трішки важчий випадок. Тут ще якраз використовується WebSocket. Ми підписуємося на певні івенти, які проходять від Slack, наприклад, Hello, Message, Close. Наприклад, Hello, він появляється, коли ми перше коннектимося на канал. Відповідно, ми в логах побачимо там якесь повідомлення про це. Цікавіший випадок, наприклад, з меседжем. Тригерується меседж, і ми його аналізуємо. Якщо, наприклад, текст bot high, ми відповідно створюємо якийсь меседж і відправляємо його назад в чат. Close і close по аналогії. В принципі, для якихось самих простих кейсів, можливо, це підійде, але якщо в бота є багато команд, або там якась важка логіка в них, то такий запис, як client message, він буде дуже неудобний. І для таких випадків потрібно якраз юзати Slack RubyBot. В ньому написані хелпери, які допомагають парсити повідомлення юзерів, там, діставати всякі змінні, назву бота і тому подібне. Він насправді досить маленький, навіть можливо є сенс просто написати якийсь свій рапорт. В ньому приблизно сама проста. Саме простий кусок коду десь виглядає приблизно так. Ми створюємо свого бота, який наслідується від Slack RubyBot. І відповідно синтаксис команд – це те, що вало. Наприклад, якщо будуть там тест-бот ping, він відповість там pong. Все досить просто. Як вже бачимо, ми можемо вже тоді дістати клієнт, дату і матч. Про матч я розкажу пізніше. Виглядає це приблизно отак. Насправді трохи неудобно кожен раз писати ім'я бота. Наприклад, інколи хочеться просто написати якийсь текст без імені бота і щоб його проаналізували. І це можна зробити двома різними способами. Перший – це оператор. Наприклад, наш бот, якщо він щось рахує, ми можемо використати такий там оператор дорівнює. Хай тут щось викликається, якийсь тренінг сервіс для калькуляції. І далі ми можемо в чаті запостити дорівнює 3 плюс 5, нам видасть якийсь результат. В цьому випадку не потрібно вводити ім'я бота, що досить зручно. Також це вже цікавіший випадок. Ми скануємо повідомлення, яке прийшло в чат. Якщо воно починається на How is the weather in, далі ми можемо ввести любу локацію. І ми тут бачимо, що ми можемо використати цю локацію в самому респонсі, та, що ввів юзер. Ну, це самий простий випадок. Ніхто не хоче, щоб на поставі вводили, що в Москві гарна погода. Того я чуть-чуть це переписав. Наприклад, перший такий робочий приклад. Використав якийсь гем для діставання погоди в радіобуз'їху, він вертає
Самарі, він вертає ці якусь HTML-ку. Проблема Slack в тому, що він не дозволяє ботам постати HTML. Це або звичайні юзери можуть це зробити, ботам це не дозволено. Напевно, з якихось security причин. Того це переводиться це в маркап. І відповідно ми бачимо якийсь такий приблизний результат, який приходить. Його. Він не дуже красивий, але все-таки хоч якийсь результат. Ми бачимо там. Припустимо, юзер, яка там погода в Москві, він бачить там в понеділок 14.28, сонячно. Ще такий, можливо, інколи незручно писати так команду, як вказано тут, так команд ping. Що можна зробити? Класи автоматично відповідають, наприклад, якщо це клас фон, і викликати self-call, це значить, що він буде автоматично відповідати, бот автоматично буде відповідати на повідомлення фон і на фон з великої букви. Це, в принципі, досить зручно. І якщо, наприклад, заюзати гем-гіфі, ми можемо постати всякі гіфки, які знаходять по слову. Так. Так, Slack Ruby Bot Service, в принципі, це вже настройка над попереднім. Він дозволяє нашого бота додати до кількох, до багатьох тім. Це, в принципі, виглядає так. Є кнопочка там Add to Slack, і ми можемо додати нашого бота, куди захочемо. Наступний гейм Slack Notifier. Він використовується якраз для веб-хуків. Той же там деплой на Jenkins. Наприклад, після в цьому випадку ініціатором є не сам юзер, там який щось вів, а є якийсь сторонній сервіс, і ми нотифікуємо всіх юзерів. Це виглядає, в принципі, досить просто. Ми викликаємо цей notifier, вказуємо правильний webhook URL, який генериться на сайті Slack. Вказується там ім'я, канал, все просто. Це інструкція, як генерується цей токен. Все дуже просто. Ще одна особливість. Slack форматує, щоб лінки виглядали нормально, їх треба записувати в певному вигляді. І в цьому notifier є спеціальні хелпери, які допомагають форматувати лінки правильно. Тут бачимо Slack notifier, link formatter, формат. І ще є одна особливість, Slack не дозволяє використовувати символ ampersand, стрілочка більше-менше. Вони автоматично ескейпляться, точніше, вони міняються на їхній код. І повідомлення стають секьюрними. Так. І, звичайно, ми можемо передавати якісь додаткові параметри, наприклад, смайліки чи картинки. О, здається, все. Дякую. Якісь питання? Дякую. Та в мене дурне питання таке відносно. Оці Slack-боти, коли вони парсять повідомлення, вони читають ці повідомлення, які в каналі? Прям. Буду Андрій. Ну, зараз я нічого не чую. Все ще не чуєш? Так, ну, я чую, так, парсять всі повідомлення. А там? Окей. А там, ну, типу, є приватні канали, вони так само
Питання, коротше, зводиться до security. Мені от інтересно, той бот, коли читає повідомлення, вони до нього приходять в якомусь зашифрованому форматі чи в RAW форматі, де той бот хоститься? Андрій, ти чув чи ні? Давай. Зараз я вам научний. Ти запитаєш питання по секрету. Алло, я тут. Якісь питання ще є, бо я ні одного не чув. Так, питання таке. Ну, типу, воно зводиться до security. Ці боти, які читають ці повідомлення, та вони їх, типу, читають, ті повідомлення, вони до них переходять в якомусь зашифрованому форматі і так далі, чи вони їх бачать в текстовому форматі? Ну, типу... Вони їх бачать в текстовому форматі. Типу, якщо хтось буде спуфати того бота, то він може прочитати всі повідомлення, які в каналах, правильно? Ці не вийде, бо в Slack є історія не дуже довга. Ну, але останнє повідомлення він точно побачить. Не понял. Ну, але там використовується протокол виключно HTTPS, так що якась секюрність є. А, тобто нас тільки шифрується? Ну, ти їх бачиш розшифрованими. То я понял. А там... і так далі. А тим ботом треба добувати якісь сертифікати, щоб вони працювали з цими каналами, чи там, типу, вся собі бібліотека хендлить, котра? Залежить, ботам потрібно, для веб-хуків не потрібно. Якісь питання? Мабуть, нема. Ти писав свої слаг-боти? Один, який я показував, якраз який показує погоду. Тут який писав, що пробував всякі авторизації юзерів, але там до кінця не вийшло. Напевно, пізніше кину якісь робочі продукти. Там, де люди будуть там, пропозиції, ми хочемо йти в кінотеатр, там і буде якесь голосування, хто йде, хто не йде, і там підоці буде проводити. Ну, це типу як пул, голосувалка? Щось такого. Я поняв. А скільки часу приблизно зайняло написати бота, ну, тим чи там розібратися з того нуля, щоб написати такого на погоду? Десь день. Це насправді все дуже просто. Прикладів, які є повно, як це робиться. Окей, дякую. Маємо. Тобто, ти кажеш, по ти пробував, не працює всі рази, чи більшість такі собі? Питання, чи нормальні боти, чи такі собі? Я по прикладах говорю, ну, ти кажеш. Прикладу всі нормальні. Мені навіть код подобався. Є приклади, наприклад, для калькуляції даних, там для пошуку в Гуглі, ще, а, і для, так же саме, там, для ігри, типа, пінг-понг, там, хто в кого виграв, і так далі, кого там найбільше перемог. Ну, такі подає, напевно, для любого месенджера. Добре, дякую. Нікіто, в тебе було якісь питання? Ти ж писав в чаті. Нікіта тобі давав відповідь, що читають всі повідомлення.